У Житомирському гідропарку відбувся шостий фестиваль з веслування на човнах-драконах «Поліський дракон». До фестивалю долучилося понад 30 команд, серед яких підприємства, компанії та університети. Спробувати свої сили на дистанціях 200 та 1000 метрів, а також поборотися за Кубок Житомира, прийшли і працівники заводу «Кромберг енд Шуберт». Ми стараємося активно проявляти участь в громадському житті міста Житомира і не тільки. Наші дві дистанції – 200 метрів і 1 кілометр. В нас беруть участь всі працівники, які працюють на виробництві безпосередньо, також і в офісах, також дирекція бере активну участь. Тобто в нас всі рівні, всі мають, хто має бажання. Всіх раді бачити і всіх є можливість прийняти участь. Працівники кажуть, подібний фестиваль не лише заряджає позитивом та енергією, а ще й згуртовує команду. Відчуття шалені, казкові, маса адреналіну. Бажаємо перемоги, хочемо показувати кращі результати. Це командний вид спорту, нас згуртовує людей, згуртовує колектив. Це для нас є, скажімо, такою необхідною ланкою в нашій роботі. Ми всі працюємо в команді. Тренування у нас проходили двічі на тиждень. Після роботи ми приїжджали на базу «Спартак», там тренувалися. Найважче це було об'єднати колектив, працювати синхронно і докладати максимум зусиль. Мені дуже подобається цей фестиваль «Поліський дракон». Щороку проходить в Житомирі і кожного разу дарує нам дуже класні емоції, враження. Ми будемо готуватися і на наступний рік, і сподіваємося займати все кращі і кращі місця і досягати кращих результатів.